Миколаївщина спортивна. З кожним роком все більше видів спорту розпочинають свій розвиток в області. Одним з таких видів спорту є міксфайт. Міксфайт – це справжня безкомпромісна боротьба за перемогу, непередбачуваний результат поєдинку, спортивний азарт і приголомшливий антураж, насичений спецефектами. Спорт та шоу вдало поєднуються в боях. Саме так характеризує даний вид спорту президент Ліги мішаних єдиноборств в Миколаївській та Херсонській областях Євген Степанюк. У нас в Україні цим боям, это будем так говорить, этому виду спорту, еще мало уделяется времени, он только набирает обороты. Он более известен в Европе, в Америке. У нас сейчас он менее еще известен. Для чего мы и создаем, для чего мы и проводим полностью эти соревнования, чтобы людям показать, что у нас не банальные бои. Нет, у нас чітко граничні правила, у нас є спортсмени, у нас є розряди, у нас присваються, проводяться кубки, чемпіонати міра. Ліга Grand Міксфайт існує з 2009 року. Перший турнір, в якому миколаївці одержали перемогу, був Миколаїв-Хмельницький. Федерація була організована, в принципі, не так уж давно. Організація була в августі 2011 року. Вот. Первым, что начали делать, как бы развивать, это открыли секцию. Первая секция была открыта у нас в зале Gym Style. Вот. И первый турнир был в ноябре. Был первый турнир, то есть мы пригласили город, у нас был город Хмельницкий, то есть был чемпионат между сборной Хмельницкого и сборной Николаева. Вот, чемпионат прошел на ура. Міжфестивальні поєдинки вже завоювали серця мільйонів шанувальників і продовжують набирати популярність у всьому світі, в тому числі й на території України. Як відмічає генеральний продюсер телекомпанії ТАК ТВ Гліб Головченко. Надіюсь на те, що ваш примір буде полезен для многих. И очень важно, да, то есть в условиях современного мира понимать, что плюрализм видов спорта тоже должен быть. Если мы сегодня в этом виде спорта новом сможем занять новые ведущие позиции, мы будем благодарны и вашей федерации, и вам как организаторам, что Украина станет чуть-чуть более конкурентоспособна. Николаев будет известен еще через одну грань для людей, которые никогда бы о Николаеве не знали. Те, що міксфайт – це бій без правил або просто вуличний бій – хибна думка. Як і в кожному спорті, тут є певні правила. Питання і ударної, і борцовської техніки. Раніше нашому виду спорту давали характеристику і критерії більше як боям без правил. Але у нас є чітко ограничені правила. Запрещені удари в кадик, у нас запрещені удари в глаза, ушні полості, пах. По позвоночнику також у нас запрещені удари. Работа локтями у нас тоже запрещена. То есть видите, сколько я уже правил назвал. Уже, значит, есть какие-то четко ограниченные правила. Бой без правил – это более ошибочное название. Это его назвали, когда он еще не был видом спорта. Сейчас это официальный вид спорта. Как бы, в нем совмещены все как бы, виды всех единоборств. Если в боксе там, только удары руками, там, в борьбе только борьба, здесь как бы есть определенное количество правил, тоже правила четкие, не наносить увечья никаких, есть судья, рефери, где человек, спортсмен может проявить все свои качества, здесь можно и боксировать, можно и бороться. Я в этом году начал с ними сотрудничать, чтобы давать им больше ударную технику и показывать, как больше адаптировать борцовскую технику под ударную технику, то есть смешувати, як все це. 16-17 років – вік наймолодших учасників поєдинку, який станеться незабаром. 20 жовтня в одному з нічних клубів міста відбудеться поєдинок «Mixed Fight» – бої у восьмикутнику з бійцівської та ударної техніки. Ізначально я займався боксом, потім почав бокс зміщати з борцовськими техніками, як бойовий самбо. Потім, от цієї зимою, я виступив на турнірі по «Mixed Fight», який проводив Степанюк Євгеній. Ну, там зайняв перше місце, ну і з Женєю так почав більше сотрудничати. І, ну, він мене почав возити там на міксфайт різні змагання. Ілона Маковська, Антон Небісь, ТАК ТВ.